Усім привіт! Ось за цими дверима виготовляються ляльки, наділені особливим сакральним змістом. А виготовляє їх Інна Івінська, жінка з сильним, непохитним характером. Ось вона вже нас зустрічає. Інна, добрий день! Вітаю вас! Рада бачити. Ну що, ходімо? Приходьте. Дякую. Інна Івінська народилася 13 квітня 1971 року у селищі міського типу Петропавлівка Дніпропетровської області. Закінчила Дніпропетровське медичне училище за спеціальністю «Медична сестра», народний майстер України. Авторка лялькових технік, засновниця майстерні усвідомленої творчості, заміжня, має дорослу доньку. Хобі – вишивка, малювання, вирощування квітів, подорожі. Чому саме лялька привернула увагу Інни Євінської, зараз же складно сказати. Але саме вона, перша, виготовлена власноруч, збереглася і до сьогодні. Перша лялька з'явилась приблизно в 2008 році. Ця лялька була така дуже проста, така душевна, ну і така, ну, трошки незграбна вона була. Це сама перша лялька була. І вона, ну, не дуже мені сподобалась. Але саме вона залишилась в мене до сих пір. Ляльки у майстерки непрості. Усі вони символізують важливі події у житті кожної людини. Є каталізатором різних процесів і провідником до змін. Ляльки почали розкриватися в моєму житті, коли я почала вивчати наші народні традиції. І це мене так захопило. І лялька до сих пір, вона не перестає мене дивувати. Ви створюєте зараз вже колекції. Колекції з філософським змістом, з баченням України в цілому. Які колекції народилися за останній час? Для мене, насамперед, лялька – це відображення внутрішнього стану жінки. Це ляльки жіночої долі. Я взяла цикл материнства і відобразила материнство від вагітності до віку мудрості. Які б в житті не траплялись негаразди, кризи, вона залишає свій внутрішній стан в рівновазі. Ляльки мають свій стан, і ви цей стан ваш особисто переносите на інші колекції, які з'являються. Які це? Ось у нас скінчилась вже зима, і зимою народжувались ляльки зимові, які я назвала «Зимова чарівниця». Чарівниця – це та, яка вірить в дива, і ці дива трапляються. Наступила весна, народилась лялька-веснянка. Це пробудження природи, це пробудження внутрішнього стану, це натхнення і це віра в те, що за зимою завжди наступає весна, за темрявою наступає світло. І веснянка, вона це і символізує. Мистецтво з'явилося так само неочікувано, як і усе інше. Успішна, наполеглива медсестра з 15-річним досвідом роботи вмить вирішує все змінити у своєму житті. Я за фахом медсестра, 15 років пропрацювала в лікарні. Мені це дуже подобалось. Потім прийшли в моє життя знання. І для мене відкрився зовсім інший чарівний світ народної творчості. Ляльок, вишивки – це мій шлях через матеріальне, ну, лялька як матеріальний об'єкт, привносити духовний посил. І тоді вона жива. От кажуть, лялька жива, а тому що там є натхнення. Моя розмова з ляльками, вона розтягнулася на багато років. І я вже зрозуміла, як розмовляють зі мною ляльки. Свою авторську ляльку Інна Івінська представляла на всеукраїнських і міжнародних конкурсах, фестивалях та виставках народного мистецтва. Три персональні виставки, на яких я хотіла показати різні теми. Ляльки, які входили і входять в колекцію наших українських етнографів Олександра Найдена і Людмили Орлової. Виставка називалась «Від предків до нащадків з любов'ю». Я показала, які ляльки були, які ляльки робили наші прабабусі, як вони виглядали, що відчували. Ця виставка була
аутентичні ляльки і мої ляльки на основі аутентичних. Конструкції не міняються, вони комбінуються. Так народжуються авторські ляльки. Конкурси, виставки міжнародні. Для мене це було дуже цікаво і є цікавим. Багато вже виставок було за кордоном і багато моїх ляльок вже розлетілись світом. січня – трагічний день для дніпрян. Ось у цьому будинку на Перемозі жила Інна з родиною. І зараз ми бачимо третій під'їзд і її квартира. Зупинений годинник саме в той час, коли стався вибух. Це кухня, що залишилось, кусок кухні. І годинник, ось висить, коли стався вибух, час зупинився. Це моє гніздечко було, де я все робила так, щоб мене радувало. Мені тут подобалось все. Від того, що я зробила, від місця, від сусідів. Це природа, це солов'ї співали навесні. Але потім я зрозуміла, місце сили там, де я. Доленосною лялька виявилася з самого початку, та тоді на той факт ніхто не звернув уваги. Я відкладала, колись це буде. От я ідею приготувала втілити, думаю, майстер-клас проведу, який був 14 січня. І ось потім почну втілювати. Не стало, нічого не стало, а ідеї залишились. І ось я зараз вже купляю мережево, купляю ще деякі там тканинки. І я втілюю. З внутрішнього свого дістаю, втілюю. Дата того майстер-класу декілька разів переносилася, та все ж вирішили залишити 14 січня. Все так розставилось, що мене, моєї сім'ї не було тут. Якщо залишилось в живих, значить є те, що я можу дати цьому світу. Я через творчість допомагаю жінкам прийти до себе, до своєї душі. Через пережите я можу бути корисна для жінок, яким я допомагаю. Нове життя вже зараз почалося у вас. Можна сказати, що воно якісно нове? Нове життя з новими цінностями. В мене зараз все те, що необхідне. Мало речей? Мало речей. І я зрозуміла, що для життя, для щасливого життя, треба дуже небагато. Радуюсь життю. Я не роблю ніяких заготовок зараз. В мене з'явилась більш довіра до світу, що все складається так, як повинно складатися. Ляльки врятували Інні та її чоловіку життя. Сакральний зміст, який вкладається під час виготовлення ляльки, є саме тою основою, яка є фундаментом багатьох сфер діяльності людини. Інно, ваші ляльки вас вберігають. І по цей день, і раніше завжди вони мали свою силу. З чим це пов'язано і як лялька впливала на ваше життя? Коли ти починаєш робити ляльку, ти занурюєшся в цю енергію творця. Ти твориш свій новий стан. І якщо мені не достає натхнення, потрібно заспокоїтись, я починаю робити птахів. Тому що птах – це про легкість, це про натхнення, це про відчуття висоти свого польоту. Бажаючих осягнути витоки, виготовлення стародавньої ляльки у поєднанні з сучасним баченням мистецтва вистачає. Жінки з радістю створюють берегінь та ляльок, які будуть підтримувати їх протягом життя. З чого починається виготовлення ляльки? Ляльку починаємо ми з основи, від себе. Це по солонь, по сонцю. Ми обмотуємо і зав'язуємо вузлик. Є такий вислів – вузлик на пам'ять. Думки, стан, емоції. І ми це фіксуємо. Я зав'язую вузлик, а про себе проговорю слово «любов», «радість», «Бог», «світло», «добро» і зав'язала. І в трьох місцях
перев'язуємо. Це відображає, що ми з'єднуємо минуле, теперішнє, майбутнє. Ниточки на основу завжди червоні в'яжемо? Червоний колір використовується тоді, коли потрібно посилення обережної функції. Ляльки розподіляються по своїм функціям – обережні, календарні, ігрові. І ляльки стану, де я творю зараз свій стан. Наступний крок – це голова. Щоб жінка відчула серцем, потрібна рівновага і умиротворення насамперед, де? В своїх думках, в голові. Відображення рівноваги, балансу в ляльці – це є хрест. Вертикальна лінія – це духовне, божественне, космічна лінія чоловіча. І горизонтальна – це жіноча, земна, матеріальна. І це баланс двох енергій. Очей немає, виходить, і все заповнюється хрестом, але хрести з різних кольорів бувають. Це теж щось означає? Кожний колір має своє значення. Якщо це потрібно посилити енергію радості, пробудження, це червоний, рожевий колір. А жовтий у нас оце сьогодні буде? Символ сонця. Це теж радість? Так, це радість, це світло, і це... Як і весняночка робиться, пробуджується природа, сонця і тепла у нас стає більше, і це відображається в ляльці. Як ми мотаємо? Верх, ми мотаємо по солонь, щось в своє життя пускаємо, чогось досягаємо, але все, що вже віджило, потрібно відпускати. І це і є мотання проти солоні. Як вони тримаються? Їх треба зв'язувати? Кажуть, що шити нічого не можна. Шити можна, але потрібно усвідомлювати, що діється в цей час. Наші автентичні ляльки, вони шились. Ми сьогодні з вами зробимо птаху щастя. Це та пташка, яка приносить лише позитив, гарні емоції, і вона як ніколи нам потрібна. Пташки – це улюблена моя лялечка. Використовую я натуральні і нитки, і ось джутово-льняна нитка, з якої пташка зроблена. Я на основі пташки сплела лелеку. Ой, тут лелека сплела з дитинкою. Ой, така. Ой, така мила. Треба ще міцно притискати, щоб добре все вийшло. Міцно підтягувати потрібно спочатку, а потім треба розслабитись. Щось не розслабляється. Мене тут бачите, що зробилося? Ага. А тому, що пропустили. Ось тут пропущено. Плетіння пташок гармонізує жіночу енергію. 100%. На терпіння. Після тисячної, після двохтисячної пташки, то вже нормально. Я була якось на ярмарці, і жіночка підходить і каже: «О, які янголи?» Я говорю: «Та ну, це ж не янголи, це пташки». А вони лежать і ось в такому вигляді, схоже, це як янгол. І я зробила тут нім, клюва не було, це тут волосечко, ручки в молитві, і таких я ще янголів вела. А так ніхто ж не робив, ви перша? Так. Да. Є образ, який я хочу втілити. Це образ нашої України. Як я відчуваю свою землю, свою Україну, я хотіла в ньому проявити і наші землі плодородні, і щирих, добрих жіночок, багато ще чого. Продовжувати створення колекції українських ляльок-мотанок, закладати в них зміст боротьби, розвитку, сили роду – основна задача мисткині. В мене вже є ляльки, які руки в боки. Це я називаю «жіночка з характером». Це про відчуття своїх кордонів і вміння їх захищати. Як жіночка, коли в такому настрої, тому все буде добре. У мене вже лялечки з вареничками. Варенички я сама ліпила. В макітрі чи в чому? Так, да, в макітрі. Я її назвала «Мій милий варенички впросить». Ось ми з 5 почали, поділили. У нас вже 10 пучечків, а ще поділили, у нас вже 15. Краса в простоті.
джутова нитка і красна ниточка, яка є тут оберегом пари. Я назвала обнімашки. Дуже різні емоції у жінок, коли вони це роблять. У когось жіночка вища за чоловіка. Іноді жіночка так, оп, так. Зразу все видно. Крепенько, да, тримає. Багато із моїх учениць вже народні майстрині України, які створюють вже свої авторські ляльки. Багато учениць представляють нашу країну за кордоном. Це моя радість, що моє натхнення поширюється і йде світом. Ваша мрія? Написати книгу і своїми роботами залишити часточку добра, світла для наступних поколінь. Що ви не можете терпіти? Несправедливості. Що найбільше любите? Люблю жити, люблю творити, дуже люблю життя. Чим ніколи не поступитесь? Те, що не по совісті. Тому що я стараюсь жити по совісті. Про що шкодуєте? Багато що відкладала на потім. Треба жити зараз і втілювати все, що тобі приходить. Перед чим не встоїте? Мандри, нові знання, відкриття насамперед в собі. Я не можу встояти перед чимось новим. Ніколи не пробачите? Нема на зараз в мене того, що я не пробачила. Це моя філософія життєва. Пробачаєте? Я пробачаю. У мене і до приготування такий творчий, креативний підхід. Мама мені якось сказала, що ти готовиш не так, як я. Я одну і ту ж страву, салат, я можу придумати, як кажуть, на ходу. Люблю натуральне. Натуральне і солоденьке. Люблю бути на природі. Люблю мандрувати. Я і вишиваю, я і в'яжу. Садила насіння огірків на підвіконні. Ну, дуже було цікаво, а зможу я їх виростити? Змогла. Ось такі огірки були. Сьогодні ми познайомилися з цікавою самобутньою особистістю, яка виготовляє ляльку-мотанку і знає, як прислухатися до змін, які готує тобі життя.